Sì, se può dire. Знаєте, в якийсь момент я думав, що я від неї втомився і, ну, більше ми її виконувати не будемо, но... А де ми її виконували? Якщо я скажу де, то буде зрозуміло, яка. Та ти і так же зрозуміло, просто типу... Добре. Ну, як вона там? Place I call home. Another star.